Найгірше на війні – це мародерство і корупція. І коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, то починати треба із тих, хто вігнав країну в ситуацію. Коли ми сьогодні фактично, сьогодні Україна залежна від Росії в плані енергопостачання більше, ніж всі були попередні 23 роки. Якщо раніше ми від Росії залежали в постачанні газу і твелів на ядерній електростанції, сьогодні ми від Росії залежимо в постачаннях електроенергії. Вперше за 23 роки незалежності Україна імпортує електроенергію. Імпортує вугілля з Росії, з країни-окупанта. Ми своїм шахтарям у Львові, на Волині кажемо, що ми вугілля вас будемо за 1100 гривень за тонну купувати, а російське вугілля купуємо за 1600 гривень за тонну. Я питаю, чому ми волинським, павлодарським, павлоградським, волинським, львівським шахтарям, донецьким шахтарям, які не на окупованій території, чому ми не платимо за вугілля по 1600? Російським окупантам платимо, годуємо їх, своїм не платимо. Хто не знає, на Волині, на Львівщині 13 тисяч шахтарів, в яких сім'ї, яких треба годувати. Я питаю, якщо ми в окупанта купуємо вугілля, чому ми не купуємо вугілля з Донбасу, де окупована тимчасова територія? Чому не підтримуємо наших шахтарів, які є громадянами України і від яких влада і держава не має права відмовлятися? Це не риторичні питання, це питання енергетичної безпеки країни. Чому у нас Міністерство енергетики укладає договори у грудні минулого року з Росією? Беремо в Росії по 85 копійок за кіловат енергії, у Крим продаємо по 70 копійок за кіловат енергії. У січні місяці Крим отримав 500 мільйонів кіловат електроенергії. На енергоринку ціна електроенергії гривня, у Крим даємо по 70 копійок. Хто компенсує різницю в 30 копійок? 500 мільйонів кіловат – це 150 мільйонів збитків державного бюджету. Я питаю, чому ми в окупований Крим віддаємо електроенергію дешевше, ніж власним виробникам? Власний промисловий виробник 1,5-2 гривні за кіловат енергії платить. У Крим по 70 копійок віддаємо. Хто має відповідати за цю антидержавну політику? Тому я пропоную парламенту на цьому тижні розглянути питання про утворення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню порушень законодавства, встановленню ознак корупційних дій під час укладення договорів з Російською Федерацією, що загрожують енергетичній безпеці країни. Я хочу попередити колег по коаліції, я хочу попередити все українське суспільство. Сьогодні Україна надзвичайно вразлива в енергетичному плані від Росії. І не треба списувати все на війну. Так, ми втратили там частину значну потенціалу, але в нас є можливості видобувати власне вугілля. На Львівщині, на Волині, ми замість того, щоб це робити, ми купуємо російське вугілля і прикриваємося війною. Тому я прошу колег підтримати питання створення комісії по розслідуванню укладення договорів з Російською Федерацією. На мою думку, ці договори глибоко антидержавні, не відповідають національним інтересам України, несуть величезну складову корупційну і загрожують енергетичній безпеці країни. І закривати на це очі – це покривати корупцію і вганяти Україну в енергетичну залежність.